Карантин продовжили у 21 районі та 6 містах Одеської області. Все через надвисокий рівень захворюваності. Наразі навчання тимчасово зупинили в 505 закладах для 200 тисяч школярів. Карантинні заходи ввели і у 227 дитячих садках області та міста. Навчаються ж лише у місті Подільська, також у Великомихайлівському, Кодимському та Любашівському районах. До шкіл та садочків входять і в Яськівській та Балтській об'єднаних територіальних громадах.